Це перший мурал на Хмельниччині, створений на закладі охорони здоров'я, каже начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Майже два тижні художник-монументаліст Андрій Томчишин власноруч розмальовував стіну. На 15-метровий малюнок витратив більш ніж 10 відер фарби. Автор каже, так хотів підтримати медичних працівників. Ми знаємо, що весь світ бореться з пандемією COVID-19, і медики як нашого міста, так і усього світу, вони знаходяться на передовій в цій боротьбі, і тому хотілося їм подякувати і присвятити їм мурал. При створенні ескізу майбутнього муралу Андрій Томчишин керувався особливостями полотна – глухою сірою стіною Хмельницької дитячої міської поліклініки. Надихався ж мультиплікацією. Стилістично я черпав натхнення з дитячої ілюстрації, дитячої мультиплікації, оскільки ця лікарня, поліклініка, зокрема, є дитячою. І тому відштовхувався від дитячої ілюстрації, мультиплікації. Не обійшлось без модерністичного мистецтва. Тут є нотки і кубізму, і футуризму. Ініціаторами проєкту стала молодіжна рада міста Хмельницького. Місце нанесення арт-об'єкту обирали так, аби малюнок міг побачити кожен, розповідає голова молодіжної ради Хмельницького Анастасія Козак. Місце нанесення нашого муралу ми обирали символічне. Ось у нас було два варіанти. Або це фасад інфекційної лікарні, або це все ж таки фасадна стіна поліклініки Хмельницької дитячої міської лікарні. Вибрали останню, тому що інфекційна буде більш схована від поглядів. Ось, а тут буде більший огляд, більше людей її зможе побачити. Ось і фрагмент на тому, що тут можна було обрати більш такий радісний ескіз самого малюнку, тому що ми хотіли, і щоб він для діток був неважкий, зрозумілий. За словами директорки Хмельницької міської дитячої лікарні Наталії Зимак-Закутньої, діти позитивно реагують на мурал. Додає, розглядають ідею створення обличчя лікарні. У нас навіть виникла ідея, що, можливо, оцей хлопчик з емблемою міста Хмельницького, можливо, він би став таким нашим питомо, нашим лікарняним, хлопчиком, обличчям лікарні, і який був би таким доброзичливим, усміхненим, і він міг би супроводжувати дітей по лікарні, починаючи від самого початку. Тобто він робив би якісь підказки, можливо, це в вигляді коміксів, можливо, в вигляді якихось цікавих дитячих таких мін, вказівників і так далі. Загалом на створення малюнку витратили майже 70 тисяч гривень. Гроші надали з міського бюджету, розповідає Анастасія Козак. Щодо фінансової частини, то це все за рахунок бюджетних коштів Хмельницької міської ради, зокрема, саме з управління молоді та спорту, частини фідатків. І конкретно на фарбу, ось такі, можна сказати, покривельно-фарбувальні роботи, це виділено близько 70 тисяч гривень. Богдана Юсупович, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.